процес виборів у Грузії. Власне, як реагували росіяни? Наскільки я не помиляюсь, то, що я побачив, то вони раділи. Що побачили ви? Ну, в Грузії дійсно це дуже важливі були вибори, тому що Росія дуже сильно її підкосила загалом війна проти України, її спроможність впливати на інші регіони, і на Центральну Азію, і Азербайджан скористався моментом і фактично вирішив свої військово-політичні питання з Вірменією і диктує тепер, як цей конфлікт має завершуватися за столом переговорів. І відповідно було продемонстровано взагалі нікчемність ОДКБ, власне, на цій азербайджано-вірменській черговій фазі війни. Відповідно, позиції Росії на Кавказі дуже стрімко так впали. І їм треба їх якось відновлювати. Грузія була б дуже добрим таким кроком, тим більше кроком, завдяки якій силі, от дуже важливо, якій силі, а не намаганням там якимись там військовими методами це вирішити. І це б дійсно було доволі гарно для іміджу Кремля, якби вони змогли м'якою силою розвернути Грузію від євроінтеграції. От фактично розвернути, вона йшла там багато років, тим більше після нападу Росії в 2008 році. А тепер раз її повернули в іншу сторону, незважаючи навіть на війну проти України, всі ці військові злочини і всі ці звірства, які зробила Росія, які вона до сих пір робить. Тому так, ми пам'ятаємо тим більше з вами про Гуам. Так, Грузія, Україна, Вірменія та Молдова. От Вірменію раніше вдалося відвернути від цього, зрозуміло, що Гуама вже фактично немає, але це така доволі серйозна, знаєте, символічна подія, що всі ці країни, які говорили про свої євроінтеграційні наміри, от потихеньку Вірменія вже фактично про це не говорить, де-факто цього не відбувається, от Грузія, якщо вийде, її повернути в іншу сторону. Ну і з Молдовою також дуже великі сподівання, щоб там прийшов президент не про європейський. Ну і тим більше ми пам'ятаємо, як вони намагалися під час виборів в Молдові і референдуму по євроінтеграції вплинути на підсумки цього референдуму, щоб грузини також, молдовани також проголосували проти цього. І відповідно залишається хто? Лише Україна. А подивіться, що сталося з Україною. Ось вам ваші євроінтеграційні наміри. Тому для Росії це така велика стратегія, і вони дуже хотіли, щоб це і в них вдалося. Тому дуже велика були фінансові, дипломатичні, спецслужбістські, пропагандистські інші засоби в це вкинуті. І так само були вкинуті засоби і сили до виборів в Молдові. Тому що навіть в Молдові було навіть більше застосовано каналів пропагандистських і загалом скомпрометованих, навіть ніж в Грузії. Кожен третій канал, який писав в Телеграмі про вибори в Молдові, оцей 20-21 жовтня, кожен третій був скомпрометований. Мусимо вже завершувати, пане Олександре. Олександр Шульга, доктор соціологічних наук, керівник Інституту конфліктології та аналізу Росії, сьогодні був з нами. Я дуже дякую, що долучилися.